вистріли, вистріли. Як через окно глянув, цистерна стоїть, горить. А потім як почали рватися снаряди, та як почали вірватися, куски почали летіти, я ж настидую, що вулицю на водопроводну. Зайшли до нас у хату, у сина одразу забрали цього мобільного, розбили, наставив на мене автомат, я лежу. Син каже, больний. Ну що? А в людей, що вони пробили, це страшне. Влазили, грабили, це саме, все порозкидали. Не знаємо, як його восстановлювати, як придається. Дуже дякую за таку роботу проведену. Та вам дякую. Гості, я кажу, хай вам Бог здоров'я. Всячески вам благ і міцного здоров'я. Господи, змарнівши. Здоров'я. Вам здоров'я, тримайтеся, молодець. У всьому, у труді, з усмішкою сюди, щоб були. Щоб Україна теж процвітала, от, наша Буча теж. От, і дуже благодарний тим ми, бучанці, всі за цю роботу, світу, проведену на цьому місці.